Вітаю! Сьогодні будемо тестувати на фільтрі Honduras La Calaveras. Дивіться, пробував, звісно, його, навіть відео, я сподіваюся, дивилися на еспресо. Там вона була круто фруктова, цікава. Тож, взагалі, для фільтра повинна бути топ-топ. То що ця кислинка в фільтрі буде не просто об'ємна, вона повинна з ніг валити. Ну, зараз ми це і побачимо. По налаштуванням кавомолка в мене на 60 кліків. Це в міліметрах 1,32. Ну, у мене крок 0,22 міліметра. От. То десь так. Отакий проміжок між жорновами. Так. Тож, якщо у вас інша кавомолка, ви для себе можете повторити мій результат. Ну, якщо цікаво, звісно. Ну і давайте готувати будемо. Водичка нагрілася і поїхали. Завжди наше стартове готування починається зі складання фільтрика. Його треба обережно і гарно розмістити в нашій воронці. Це Café Flower. От тоді, щоб цей фільтрик щільно прилягав до стіночок. Тоді ми отримуємо гарне готування. Так, тест аромату. Так. Так і є, цукати, сухофрукти. Круто. Наче рахат лукума. Поїм. Ну, по аромату, звісно. Так, дивіться, зерна. Обсмаження не ідеальне, але досить непогане. Зерна теж не ідеальне. Попадається, в принципі, різний скрін, плюс один флотер, я бачу, і один битий. Ну, а в принципі нам що обіцяє? Інкафе 90. Шмелимо нашу кавку. Милимо з задоволенням, тому що очікуємо класний смак від гарної кавомолки, якою наш EasyPresso ZP6 і є. Так, кавомолка має велике значення, тож якраз, якщо обираєте собі нове приладдя, дуже рекомендую до будь-чого придбати кавомолку. Або ручну для ручного готування, або, звісно, автоматичну для класної ріжкової кавомашини. Сподіваюсь, ви собі обов'язково придбаєте. Так, є помол. І починаємо наше готуваннячко. Як завжди, робимо невеличкий отвір в центрі готової кави. Це дозволить більш рівномірно зробити перший цикл предзмачування. Тож, пішло наше готуваннячко. 30 секунд предзмачування, він же блумінг. І тепер поїхали основне готування, основний пролив. Так, наша кавка потроху набирає ще водички. Так, в нас 90 грамів на часу 55 секунд. Так, другий пролив, хвилина 10. І додаємо ще десь 50 мл води. Так і є. 140 грам, хвилина 25. Ну, фруктові нотки зникли і розкрився класичний аромат того зерна. Тобто, спочатку нам по аромату відчувалось фруктові нотки, це розкривала себе натуральна обробка. От, а зараз ми відчули натуральний смак тої кави, з якої і цей кавовий сорт і з'явився, коротше кажучи. Ну, тобто, пахне наразі так плоско і не дуже цікаво. Сподіваюсь, все пішло в смак. І ось наша готова кавка плавно переходить в нашу чашечку. І ми можемо її посмакувати. В ароматі повний нуль. В смакі гіркота. Дивіться, мені здається, що таке відчуття, що це еспресо
з якого чогось то там наліпили наліпку фільтр. Бо тут відчутна така міцна насичена гірчинка, яка віддає, ну, коли каву трохи пересмажують під еспресо, отам з'являється така гіркота. Тут вона є. От. І на фоні неї десь пробиваються фруктові смаки. Але досить на фоні. Оці цукати сухофрукти, які були в еспресо, в цьому фільтрі вони майже відсутні. Мені здається, що якраз би для фільтра треба зменшувати час посмажки, бо щось тут затягнули. Ну, то отак, так буває. Не завжди кава, яка підходить до еспресо, підходить до фільтра. От. І ми ж ніколи не знаємо, який час смажить обсмажчик. Тут є завжди запитання, що коли в нас був би ростер, в кожного вдома, ми б собі оцей час би коректували і отримували б суперові смаки, тому що ми розуміємо, що ми хочемо. Я, допустим, в цій каві хочу трохи менше часу посмажки. Але що я зроблю? От, тож, отакий фільтр. Ну, мені здається, наскільки йому можна балів поставити. Давайте так, 60 із 100. Будемо розширяти наш діапазон, бо по факту, чи брав би я цю каву другий раз? Абсолютно ні. Тож так, дякую за увагу, до побачення.